За календарем – тільки липень, а на дніпровських ринках вже кавуні кучугури. Продавці розповідають, зараз на прилавках смугасті з півдня країни. Однак кажуть, кавунового ажіотажу покупців поки не помічають. Поки, як сказати, перший урожай, тому люди повинні привикнути. Покупателів не дуже багато. Зараз кавуни вартують від 10 гривень за кіло. Середня ягода потягне на 70 гривень. Торгівці пояснюють, зазвичай ранні кавуни коштують недешево. Однак, коли з'явиться ягода сезонна, ціна впаде. Дніпрянин Іван каже, поки не готовий купувати баштанні саме через великі цифри на ціннику. Мабуть, зараз ще дуже велика ціна на нього. І таких ще херсонських масових арбузів немає. Это только начало. Я думаю, что еще месяцок и они будут, цена будет, снижена. Это там мы будем их кушать. Дніпрянка Христина теж не поспішає купляти кавуни. Переконана, ще не сезон. Больше стараемся покупать конец июля-август, когда они больше поспеют. Кому ж сезону чекати не сила, купують привізні кавуни і за високою ціною. Взагалі, вважаю, рано, раніше, ніж август-сентябрь не продавались, ну раз уже продаються, пробуємо на себе. Хоча розрізані половинки манять своєю соковитістю, спеціалісти Держпродспоживслужби радять купувати ранні кавуни з опачністю. Наголошують, вміст нітратів та пестицидів у ранішніх баштанах може зашкалювати. Хвостик у них повинен бути сухий або підсушений. Вони повинні бути яскравого червоного кольору, кісточки повинні бути чорного кольору. Якщо його розрізали, а там білі кісточки або білі прожилки, це вже є якби, підозра на те, що це недозрівша ягода або в неї є накопичення нітратів. Застерігають і лікарі. Кажуть, ризик отруїтися ранніми баштанами високий. Перші симптоми отруєння з'являються через 6-8 годин після їжі. Це тошнота, рвота. Ну і ухудшення самочувствия, так сказати, симптоми інтоксикації. Головна боль, вялость, вплоть до спутаності сознання. Якщо ж ви все одно наважилися купити ранній кавун, уважно його огляньте. Якщо на ягоді є заглибини, краще від купівлі відмовитися. Навіть якщо продавець скидає ціну. Лікування отруєння обійдеться значно дорожче. Ангеліна Овсієнко, Олександр Вернигоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».